В ефірі? Ні, зайка. Сьогодні я вже не буду в ефірі. З вайбером думай. Добре. Подумаю. Подумаю. Да. Короче, да. Мені треба пасочку розрізати, подивитися, чи вона хоча б вийшла. А то це ж капець. А ну почекайте секунду. Следующий раз, добре? Добре, зайка, добре. Раз в следующий раз я ж тобі не можу в цьому відказати. Я тобі і так скину. Ти ж казав, що в тебе немає. Що ти мені зібрався вже скидати, як в тебе немає? Кажуть, я тобі і так. Просто так мені не треба. Зашпагат. Кохаються. Пока, зайка, пока. Не вистигла ще. А я ще хочу дивитися. Вийшла чи не вийшла. Ця така маленька, кстати, получилася, бачите? Прям вообще. Ну, я такої хотіла. Для проби. Єсть только не на карті. Поняла. Хух, все спеклося, все окей. Дуже-дуже добре. Ой, а пахнуть. Як вишом. Зараз позавчора селом всіх цей, а сьогодні вже пасочкою. Як булочка молока до неї. Ні, я не люблю молоко. На жаль. А от кисіль, наприклад. Это да. Кстати, чай кисіль не варила так давно. Раніше я завжди готувала кисіль. Я щось люблю кисіль. А зараз чогось розлінилася. Короче, ніби непогано получилося, все окей. А то я переживала, що вона не вийде, не спеклась внутрі. Але ні, все окей. Вистигне і можна буде їсти. Можна кисіль, теж класно. Ага. Все чітко, короче. Та немає для кого. Короче, все чітко. Пасочки напекла. Хазяюшка. Яйці покрасила. Ви що? Короче, я сама собою горжуся. Така красива. Боже, дякую. То немає для кого. Про що ти саме говориш? Немає для кого. Про що йде оця мова? Немає для кого варити кисіль? Обалдіть, хазяйка. Да, обалдіть, не встать, яка я хазяйка. Ну що ви думали? Не зря мене бабушка що-то навчила в цьому житті. Хоча мене паску ніхто не вчив. Я сама навчилась. Попробувала раз, і мені вийшло з першого разу того року. Того року я пекла теж пасочку. Але я розумію, що я старію, тому що раз я вже печу паски, значить я вже точно стара. Обично всі купляють. У мене подружка каже, будеш пекти паску. Я що, слаба на голову пекти паски? Піду куплю в магазині. Я кажу, клас. Одна я зібралася пекти. Готовки сіль то дітям. Так, да, треба приготувати кисіль, але в мене це є
Що в мене цей? Коротше, треба готувати, да. Все колись треба пробувати. Та согласна з тобою. Я торти на замовлення даже навіть робила, щоб ви собі понімали. Не все так просто. Була дівчинка, в неї дитині рік був. Вона каже: «Блін, Богдана, ти ж обалдені торти печеш». Каже: «Приготуй мені торт». А я така дивлюсь на часи, я така дивлюсь 8 годин вечора, а завтра на 11 годин неї фотосесія вже з малою, коротше. І, блін, вона каже: «Я зараз все принесу, типу, все куплю, а ти приготуєш». Я така думаю: «Блін, клас, значить зараз знов не буду спати до…» Я не спала до 6 ранку, представте собі. Це я готувала торт. Від… Вона привезла в 9, по-моєму, що, чи пів десятого. Цей. І я, коротше, від 9 годин вечора до 6 ранку готувала той торт. Це просто треш. Купіть легше всього, я зрозумію. А своїми руками це супер. Та да, согласна. Їй сподобався, бо я колись пекла торти, ну, типу, для себе, поняли? Типу, як для себе. Для малого, наприклад, в мене тоді був малий один. От. Я пекла, знаєте, для малого. От. Там хтось приїжджав, там мама, ще там хтось, типу, і всі зразу торт. Хочу торт, хочу торт. Та зараз я вже їх не печу. І то часом буває, теж печу. От. І вона побачила цей. Я якраз спекла торт, вона тоді приходила до мене. Побачила торт, каже: «Бляха, каже, мені треба теж торт». Каже: «Я його не замовила, забулася, та все. Тим болі твоїми золотими руками». Та-да. Та-да-та-да. Вона всі продукти купила, привезла, я спекла, зробила, і все. І вона поїхала. Та й все. Головне, що дитина була рада. Дитина, каже, оторвалась на всю, тому що мацькала руками, їла, коротше, і ще й свіжих продуктів, не якихось там, не знаю яких. Знаєш, хоча б, що буде свіжі. Я люблю домашні Наполеон. Да, это хорошо. Я вмію пекти Наполеон. Да. Да-да-да. Я тебе знайшов. А ти мене шукав дуже довго, да? Скільки ти мене шукав? Все чітко, але дуже мало цукру, як на мене. Прям взагалі не солодке, не знаю чого. Як прям взагалі? Ні, ну солодке, ну не таке, як я люблю. Я просто люблю дуже сильно солодке. Довго. Довго ти мене шукав. Понятненько. Ясно, понятненько. Каже, 28 років. Нічого собі. Нічого собі. Так, любі мої друзі, все-таки буду я реально від вас уходити. Бо я вже наговорилася, ви вже теж наговорилися. Мене побачили, всім букет показала. Да, букетик. Гарненький букетик. Так що все, всім пока-пока-пока. Люблю. І до завтра. Я надіюсь… А, ні, завтра я десь завтра. Завтра я йду на Пасху. А після Пасхи, ну, після Пасхи я зможу зайти ввечері.